Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 80-й тиждень повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на мирну українську землю. 80-й тиждень невтомної і незламної стійкості українського народу. 80-й тиждень болю, крові, сліз і страждань мільйонів українців. Незважаючи на всі трагічні події, які продовжують діятися, тому що ворог продовжує навмисно вбивати цивільне населення, скидаючи ракети в центрі наших міст – Чернігів, Дніпро, Запоріжжя, наша церква впинно здійснює душпастирство зцілення ран війни. Ми, як церква, розуміємо, що Господь Бог лишив своїм апостолам окремий лік на рани сучасної людини. І цим ліком є благодать Духа Святого. Благодать, яку ми трансформуємо у різні види душпастирського служіння, духовного проводу, служіння святих таїнств, а навіть діленням радістю, яка може рятувати життя дітей. Особлива увага про тих, які сьогодні найбільш вразливі є під час цієї війни, є одним із елементів такого душпастирства зцілення ран війни. Тому на окупованих територіях і звільнених територіях сьогодні ми відкриваємо бібліотеки, центри радості. Ми намагаємося бути поруч з тими, хто найбільше страждає і кого найбільше болить. І тому кажемо сьогодні, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. На Хмельниччині відбувся християнський військовий вишкільний табір для дітей військовослужбовців-захисник. Відпочинок організовував Департамент військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви у співпраці зі Службою військового капеланства Збройних сил України, апарату головнокомандувача Збройних сил України. Учасниками табору цьогоріч стали 50 дітей із різних куточків України. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви відбулося погашення спеціальної поштової марки з нагоди 10-ї річниці його освячення. Сталося після архієрейської божественної літургії за участі отця і глави Української греко-католицької церкви, блаженнішого Святослава, духовенства та вірних. Козацька пошта зі Львова разом з Укрпоштою випустили пам'ятний конверт, спеціальну поштову марку та виготовили пам'ятний художній штемпель з нагоди 10-ї річниці освячення Патріаршого собору. Філателістичну пам'ятку виготовлено за проєктом Укрпошти «Власна марка». Наклад конвертів 300, примірників марок 560. Стараннями благодійників та волонтерів Української греко-католицької церкви в Ізюмі відкрили дитячу бібліотеку. Вона стала першою на деокупованих територіях Харківської області. Гроші на ремонт зібрав у себе вдома клоун Марко Пімпа, людина року 2023 в Італії. Ремонт здійснювався стараннями організації «Єдність та сила», стіни розписував художник Дмитро Шудренко. Сестри із Харківського монастиря погодилися співпрацювати тут з ізюмськими дітьми. У день Преображення Господнього росіяни атакували Іскандером Чернігів, влучили в будівлю драмтеатру. Там якраз відбувалась виставка дронів. Основні жертви внаслідок обстрілу Чернігова були у транспорті чи повертались із церкви, повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ Клименко. Кількість поранених і травмованих становить 180 людей. Також відомо, що 7 людей внаслідок російської атаки по Чернігову загинули, серед них 6-річна Софійка. Бійці 47-ї бригади з боєм зайшли в село Роботине, що на Мелітопольському напрямку. Вони закріплюються на нових рубежах та евакуюють цивільних. Першу групу людей вивезли на БМП «Бредлі». У Ромнах на Сумщині російський дрон зруйнував школу. Загинули 2 людини, ще 3 постраждали. Рятувальники дістали з-під завалів тіла директора школи, заступника директора, секретаря та бібліотекаря. Будівля школи повністю зруйнована. Поранення отримали 4 місцевих мешканців, які в момент атаки проходили повз школу. Напередодні Дня Незалежності України президент благодійної організації КНЕВА монсеньор Пітер Вакарі здійснив візит солідарності до Києва. Зокрема, відвідав Ірпінь,
та Макарів, де біля пункту незламності потребуючі отримували гуманітарну допомогу від патріаршої фундації «Мудра справа». Варто зазначити, що благодійна організація КНЕВА на чолі з Пітером Вакарії активно долучається до допомоги постраждалим від війни українцям з 2014 року. У Стрию освятили перший в мережі Карітасу України будинок підтриманого проживання «Дім». Там перебуватиме молоді з ментальними та комплексними порушеннями. Сьогодні там мешкає 6 молодих людей. Внаслідок реалізації проєкту послугу підтриманого проживання зможуть отримати ще 14 людей з інвалідністю у Львівській області із числа місцевих і внутрішньопереміщених осіб. Проєкт реалізовують за підтримки організації «Психічне здоров'я для України» та посольства Швейцарії в Україні. Днями будинок підтриманого проживання освятив єпископ-помічник Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви владика Богдан Манишин. У День Незалежності в соборі Святої Софії в Києві відбулася екуменічна молитва за Україну за участю президента України з дружиною. У молитві разом з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій взяв участь отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Кожен із релігійних лідерів промовив свою молитву. Завершилась молитва виконанням духовного гімну України «Боже, великий єдиний». 30 серпня світова спільнота відзначає Міжнародний день зниклих безвісти. На жаль, сьогодні факт, що тисячі людей в Україні зникли без вісті про них, є величезною раною нашого народу. Відповідно до інформації, яку сьогодні ми можемо отримати в українській владі, 24 тисячі громадян України вважаються зниклими безвісти. Близько 7 тисяч – це є військовослужбовці. З тих 7 тисяч ми знаємо, що 60-65% є живими, а решту, правдоподібно, загинули. Але про їхню смерть немає певних відомостей. А про решта долю тисячі українців невідомо майже нічого. Уявімо собі біль рідних і близьких, тата, мами, які не знають, що сталося з їхньою дитиною. Жінки, дітей, які втратили вістку про долю свого чоловіка і батька. Багато хто з тих рідних і близьких приходять із плачем, із біллю свого серця, кажучи, ми навіть не знаємо, як молитися за наших рідних. Чи за їхнє віднайдення, чи вже за їхній вічний спочинок. Міжнародне гуманітарне право стверджує, що одним із прав людини – член родини зниклих безвісти – це і право знати про долю їхніх близьких. Тому сьогодні ми хочемо особливо, з нагоди цього Міжнародного дня, огорнути нашою любов'ю, увагою і молитвою тих, хто шукає, чекає вістки про своїх рідних і близьких. Я хочу звернутися до всіх міжнародних інституцій, які мають можливості шукати зниклих безвісти в Україні. Поможіть. Поможіть віднайти тих, про кого ми не маємо вісток. Ми сьогодні хочемо молитися за родини, які плачуть і чекають, що їхній рідний, їхня рідна повернуться додому живими. Боже, благослови Україну. Боже, віднайди усіх зниклих безвісти. Боже, утри сльози українських жінок, матерів, дітей. Боже, пошли архістратига Михаїла і все небесне військо на допомогу тим синам і донькам України, які боронять свою батьківщину. Є носіями миру, надії для свого народу. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром.
Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!